У свої 20 вона вже стала королевою України. Вероніка Михайлишин – франківчанка, чиє ім'я не сходить із шпальт українських видань та глянців. Участь у конкурсі принесла дівчині славу і золоту корону. Як основний титул, за весь конкурс їх у неї було 4. Спочатку дівчина перемогла у першому етапі. Перший етап – це був представлення конкурсанток, і це був ще конкурс «Міс Бікіні», «Королева Бікіні 2016», і там я взяла першу корону. А далі – сцена столиці. Зараз дівчина згадує усе з усмішкою. Хвилювання, звісно, були, але підтримка рідних та наставників допомогла їй дійти до бажаної перемоги. Саме перед виходом я зателефонувала Тетяні Герасимівні, я зателефонувала додому, мені всі настанови дали, я зрозуміла, що це така конкуренція може бути. Я не можу приїхати ні з чим додому. Мене чекають учні, мене чекають Тетяна Герасимівна, мене чекають рідні. Як я приїду з пустими руками, такого бути не може. Відповідно, я вийшла і ну все, давайте корону. У підготовці до конкурсу Вероніці допомагала велика команда – стилісти, постановник дефіле, дизайнери, оператори. Всі ці люди вірили у дівчину і були переконані, що золота корона буде у неї. Вероніка – це дуже велика трудяга. Вона до нас прийшла в 13 років, да, в 13 років вона до нас прийшла. І от рахуйте, їй зараз 20, вона вже 7 років з нами. І це та дитина, котра, вона знає, чого хоче. Постановник дефіле Оксана Глушко пам'ятає Вероніку ще зовсім маленькою дівчиною. Каже, вона вже тоді знала, чого хоче, тому те, що красуня повернеться з перемогою додому, і не сумнівалась. Звичайно, я нервничаю за дівчат, переживаю. Тут я була абсолютно спокійна, я знала, що Вероніка привезе титул. І з її цілеустремленістю, з її трудоспособністю, з її хотінням, з її умінням, я думаю, що це не була для мене, допустимо, якась така сногсшибательна новость. Наразі у Вероніки багато планів на майбутнє, ще не один конкурс, переможницею якого вона стане. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.